фестивального вечора вам, шанувальники музичного мистецтва. Доброго вечора вам, лучани та шановні гості нашого прадавнього міста. Швидко минає час. І сьогодні ми вже всьоме зустрілися у цьому залі з високою метою – відкрити сьомий музичний фестиваль «Стравинський та Україна». Адже саме українська земля, наша Волинь, відіграла неабияку роль в житті видатного композитора 20-го сторіччя Ігоря Стравинського. Проживаючи у родинному маєтку дружини у Стилузі, він писав свої неперевершені твори. Поєднуючи засоби музичного модернізму з елементами українського народного фольклору. Це пісні, цикли «Спомин про дитинство», сценічна байка про лисицю півня, кота та барана, опера на сюжет Андерсона «Соловей», «Рехтайм» для 11 інструментів, історія солдата і, звичайно, кульмінацією українського періоду стало «Весіллячко», прем'єра якого відбулася в Парижі. Творчість Ігоря Стравинського по силі впливу, масштабу і значенню зрівнюють з творчістю Пікассо в живописі. Для вшанування пам'яті Ігоря Стравинського на Волині було проведено міжнародну науково-практичну конференцію та 6 музичних фестивалів, починаючи з 1994 року. А в садибі Стравинських у Стилузі було відкрито пам'ятник композитору. Для почесної місії відкриття фестивалю запрошуємо на сцену авторів проведення фестивалю, заступника начальника управління культури і туризму облдержадміністрації Василя Ворона. Кандидата історичних наук Олену Огніву. «Весіллячко». «Весіллячко» цей твір народжувався в той момент, коли вже в Сараєво прогриміли постріли і мала спочатися Перша світова війна. І от, власне, в той період від тих пострілів і до того, коли вона розпочалася, Ігор Стравинський робив всю велику справу. Він приїхав у Стилу, він потім поїхав в Варшаву, він потім поїхав до Києва, він збирав матеріал для лібретто, для написання «Весіллячка», яке було поставлено, яке було прем'єрним твором у Парижі. Ігор Блажков, який минулого року розпочинав цим твором наш попередній фестиваль, у своєму інтерв'ю, яке було опубліковане нещодавно, він сказав, що цим твором Ігор Стравинський прощався з Україною. Але ми говоримо зараз, міг би сказати, про повернення, його повернення в райський куточок для творчості, в Устилуг. Це повернення, яке на Волині відбувається дякуючи пані Олені Огнєвій, яке розпочалося вже майже 20 років, більше 20 років тому, яке продовжується. І зараз найголовніша мета, наша мета у тому поверненні до райського куточку, це, власне, є реставрація цього будинку, будинку, де жив і працював Ігор Стравинський. Ресторація, яка дасть нам можливість повернутися до первісного варіанту і створити музей з садибу Ігоря Стравинського у Стилузі. Я сподіваюся, що це, можливо, буде перспективою найближчих років, тому що ця позиція, вона внесена в угоду регіонального розвитку Волинської області, яка була підписана обласною радою з Кабінетом міністрів України. І ці роботи мали розпочатися в наступному році. Якщо в цьому році наші депутати підуть нам на зустріч, буде виконаний проєкт. Але це такі практичні речі, про які ми будемо говорити у коридорах влади, а зараз
нам найголовніше почути щось мотиваційне, на що завжди спроможна наша пані Олена Огнєва, і їй це вдається надзвичайно добре. Пані Олено, прошу, прошу вас. Цього року взагалі три таких видатних дати. 120 років від часу першого приїзду Ігоря Стравінського ще хлопчиком-гімназістом до Устилу, де потім спогади, про які він так і писав, «Райський куточок для творчості». 100 років від прем'єри балету «Жар птиці». І я всіх запрошую на виставку Волинського краєзнавчого музею, яка так і має таку назву – «Жар птиці» Ігоря Стравінського. І ще одна дата – це 20 років від часу створення і дії музею Стравінського в Остолузі. Власне кажучи, на початок 80-х років, тобто, ну, мабуть, до сторіччя все ж таки від дня народження Ігоря Федоровича Стравінського, Володимир Васильович Терещук, тоді і зараз директор музичної школи в Остолузі, отримав через Львівський союз композиторів матеріали, що розповідали про візит, про приїзд, про гастролі Ігоря Стравінського на в рік його 80-річчя. Зав музеєм прикордонників в Остолузі Олена Рікунович і Василь Герасимчук, знаний волинський композитор, здається, якщо я не помиляюсь, правда, тоді голова Волинського відділення Союзу композиторів, так це, мабуть, називалася ця посада, вони вперше зв'язалися з Оленою Олексіївною Стравінською. І в 1985 року, як добре, що відбувається ювілей, бо тоді знайшлися кошти на командіровку до Москви і далі до Ленінграду, а відтак розпочався регулярний збір матеріалів для музею Стравінського в Остолузі. В 1990 році музей був відкритий, 1994 року сюди приїхали Олександр Федорук і Алла Терещенко, побачили музей, побачили експозицію Волинського краєзнавчого музею, було прийнято рішення про проведення наукової конференції, першої тоді наукової конференції, про проведення першого фестивалю Ігоря Стравінського «Україна і Ігор Стравінський і Україна». Наказ підписаний Богданом Самохваленко тоді за відділом обласного, начальником обласного управління культури. І от з того часу продовжується цей фестиваль. Були, як це називається, лихі 90-ти, да? Ну, пережили їх, і сьогодні цей фестиваль продовжується. Мені дуже приємно, що от цей рік, 200-річчя від часу народження Фредеріка Шопена. Попередні концерти, які відбулися саме тут, були присвячені саме Фредеріку Шопену. Але перша оркестровка, яку виконав Ігор Стравінський для російських сезонів Дягілєва, це якраз і були вальс і ноктюрн. Тоді це була Сільфіда, зараз це всесвітньо відома Шопеніана. Тобто от ця традиція і спадкоємність, яка є безперервною. І я сподіваюся, що вона так і далі буде продовжуватися. Дякую за увагу. Я хотів би сказати, що у нас кожним роком прибуває тих, поширюється коло наших друзів, щирих, відданих, пристрасних, яким небайдужий цей проєкт. В новому році у нас був Тоні Палмер, знаменитий режисер театру і музичного телебачення. А сьогодні я хочу вам представити ще одного нашого почесного гостя, який приїхав до нас з Ірландії. Це композитор, автор і виконавець, журналіст Том Мур. Прошу, привітаємо нашого. Здається, ми сказали все, що ми могли сказати, і перш ніж ми розпочнемо програму нашого фестивалю, нам залишається пані Олена оголосити, що 7-й музичний фестиваль «Стравінський Україна» ми оголошуємо відкритим. Сьомий музичний фестиваль «Стравінський та Україна» відкриває всесвітньо відомий колектив, володар гран-прі 7-го міжнародного хорового конкурсу місті Слайго Ірландія, академічний камерний хор «Хрещатик». Дебютний виступ камерного хору «Хрещатик» відбувся в Києві
9 квітня 1994 року у концертній залі Національної музичної академії України імені Чайковського. Віртуозній виконавчій манері колективу підвладні найскладніші твори, що належать до скарбниць всесвітньо відомої культурної спадщини від західноєвропейської і української класики до сучасних обробок фольклорної та популярної музики. У 1999 році він набув статус професійного муніципального хору. Колектив неодноразово здобував перемоги у міжнародних конкурсах і фестивалях в Ірландії, Угорщині, Німеччині та Польщі. Серед своїх доробків колектив має фондові записи на Національному радіо України та BBC у Лондоні. На сцені академічний камерний хор «Хрещатик». Державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Диригент Олексій Баженов. Шановні друзі, прохання вимкнути мобільні телефони. Thank you.
Володимир Рунчак. Молитва Господи Боже наш. Диригує художній керівник та головний диригент, заслужений артист України Павло Струць. Oh,
Володимир Рунчак. Невільничі пісні. Кантата реквієм в семи частинах. На вірші Лесі Українки. Чи може кинутись, Боже, скинувшись, кинутись, Боже,
Thank you.
Ой, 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 ой
Ігор Рунчак, Нагірна проповідь. Thank you.
то вони помиловані будуть. Thank you.
академічний камерний хор «Хрещатик». Художній керівник, заслужений артист України Павло Струць. Диригент Олексій Баженов. Квіти учасникам концерту від голови обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. Квіти від Луцького міського голови Богдана Шиби. Слово для привітання надається директору Волинської обласної філармонії Сергію Єфіменку. Шановні друзі, дозвольте мені від вашого імені подякувати чи не найкращому хоровому колективу України, академічному камерному хору «Хрещатик» за їх блискучий концерт, звичайно, за луцьку прем'єру меси Ігоря Стравінського, побажати їм творчого натхнення, нових концертних програм і вручити традиційний диплом учасника фестивалю. Так сталося, що сьогодні в Луцьку відбувається ще одна подія, яку можна назвати прем'єрою з нагоди особистого ювілею нашого земляка, нашого сучасника, видатного композитора і диригента, який сьогодні зустрічає свій 50-річний ювілей Володимира Рунчака. Давайте привітаємо його і запросимо на сцену. Шановний пане Володимире, дозвольте вже мені від імені і артистів, і всіх глядачів привітати вас особистим ювілеєм, привітати вас з творчою прем'єрою ваших нових творів в місті Луцьку і подякувати вам за важку і часто невдячну роботу композитора, за вашу неповторну музичну мову, за ваше новаторство, за постійний пошук нових композиторських прийомів. І, звичайно, побажати вам творчого натхнення, щастя, здоров'я і благополуччя сьогодні, завтра і на многі літа. Oh,
Шановний Сергій Івановичу, дорогі артисти хору, дорогі Павле, шановна Волинська громада, я хочу долучитися до тих привітань, які вже сказані сьогодні були на цій сцені з нагоди відкриття 7-го фестивалю «Стравінський та Україна». Таким чудовим концертом відкрився сьогоднішній цей фестиваль. І дійсно, повірте мені, при хорі, при Павлові я кажу, що це абсолютна випадковість. Очевидно, це Божа воля на це було, що в цей день цей концерт відбувся. Сергій Іванович мені сказав якось по телефону, невже це іменно сьогодні так? Це ви підлаштували? Да ні, це така Божа воля, тому що було запропоновано Сергієм Івановичем дві дати, 20 і 12. Мені позвонив Павло, сказав, що ми вибираємо 12. Ну, я не заперечував, тихенько мовчав, але інформація просочується. Я хочу подякувати Павлові, артистам хору, за виконання моєї музики, яка чекала довгі-довгі роки. Зокрема, прем'єра хорового циклу «Кантати реквієм. Невільничі пісні» чекала 30 років. І кілька місяців тому на фестивалі моєї музики в Києві відбулося це виконання. Потім у нас була ще поїздка в Дніпропетровськ, зараз Київ. Є в плані ще кілька концертів. Я, відверто кажучи, поставив на своїй хоровій музиці хрест. І після всіх показів, всім хормістерам, всім диригентам, які мені відмовляли, що це неможливо співати, тому що неможливо це ніколи співати, я спокійно продовжував писати і продовжував складати ці хорові твори. Там ще, до речі, їх є трохи. І ось так сталося, що ми не були знайомі з Павлом, я показав йому ці твори, і зав'язалася така творча співпраця, і це вилилося такі кілька концертів, які, один з яких відбувається зараз на такому шанованому вже в Україні фестивалі. Я дуже радий, що саме в Луцьку відбувається цей фестиваль. Для мене особисто постать Ігоря Стравінського завжди була знаковою у моїй творчості, не тільки тому, що його твори частково були із всього, скажімо, списку його творів були написані на Волині. Раніше я цього навіть і не знав. А просто по його такій творчій безкомпромісності, його відвертості у моральній позиції, у його постійному пошуку музичної мови, яка трансформувалася з року в рік, з десятиріччя в десятиріччя, і вже в досить солідному віці людина знову поміняла свою стилістику, перейшла в додекафонію і продовжила писати музику Стравінського. Це є також мій творчий шлях. Я намагаюся в кожному творі шукати щось нове. Вдається знаходити, добре, не вдається, все рівно бажано не повторюватись. Тому для мене сьогоднішній концерт є дуже знаковий також в тому плані, що хорова музика все-таки може виконуватись і може виконуватись на такому рівні. І виконавці цієї музики є прекрасний український хор «Хрещатик», художній керівник і головний диригент Павло Струць. В свою чергу ми хотіли б подякувати Волинській землі, Луцьку, за те, що вона така благодатна для талантів. Тому що якось так сталося, що саме з луцькими композиторами у нас зав'язалися тісні, такі добра така співпраця. В минулому році, дякуючи Віктору Тиможинському, ми вперше виступили на Луцькій землі, на Волинській землі. І то був надзвичайний концерт, який ми довго згадували. І зараз ми маємо честь і маємо щастя знову стояти на цій сцені і презентувати музику видатного світового, не побоюсь того слова, композитора Володимира Ручака. Це дійсно музика майбутнього, це музика фантастична. Ми дякуємо за те, що ця земля народжує такі таланти. Дякуємо вам за те, що ви так тепло нас приймали. І маємо надію, Бог любить Троїцю, що наступного року також буде щастя
заспівати вам і показати нашу творчість. Дякую вам. Ми дякуємо вам за увагу і запрошуємо вас відвідати 16 червня концерт струнного ансамблю «Кватро Корде» Івано-Франківської обласної філармонії. До нової зустрічі!